Вітаю, з вами Шахімат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про те, як пересічні громадяни допомагають нашим військовим та громадянам, що опинились у зоні конфлікту. З нами волонтерка Дар'я Андерсенко-Якатюк. Дар'я, я вас вітаю. Власне, почнемо не з волонтерства, а з новини останніх годин. Сайт «Миротворець» заявив про те, що сьогодні припиняє свою роботу. Ваше ставлення до цього як волонтера? Якщо чесно, я взагалі не згодна, тим більше, що подача була там за розголошення даних і так далі. Ми щось скриваємо. Я просто не розумію, що ми скриваємо. Якщо ви вважаєте, що ті ж депутати вони заслуговують на повагу, а не знаходитись на миротворці, тоді покажіть нам, приклад, що вони не такі. А взагалі він це дуже потрібний був сайт, тому що дуже багато інформації, які ти не можеш сам самостійно її зібрати. Можна перевірити людину. Тобто перевірити, подивитися. В принципі, це дуже велика інформаційна платформа. І тому я не розумію, чому вони так швидко здалися. У міжнародного товариства, до речі, стосовно цього була неоднозначна позиція стосовно діяльності сайту. Ми, наприклад, пам'ятаємо, коли опублікували списки журналістів, чи це було правильно? В нас настільки змазана ця межа правильно-неправильно. Тобто, для чого є, подивитися мені інформацію, ви кажете, там списки. До мене дзвонить журналіст і каже, візьміть мене, будь ласка, туди-то в зону. І ти думаєш, а взяти цю людину, щоб показати людям дійсну картину, чи мені страшно, я ще на позицію привезу, хто ця людина. Це все одно була якась платформа, яка вона давала нагоду дізнатися більше. І це не просто хтось сказав, це була перевірена інформація, вона ж джерела не просто придумували, писали. Тому, тут двояка ситуація, є особисті дані, але тоді більше боріться з тими сайтами, які розповсюджують особисті дані волонтерів чи військовослужбовців, тому що в сіті можна знайти, наприклад, мою адресу прописки, яку я взагалі нігде не оголошувала, можна знайти дуже багато офіцерського складу. І мені кажуть, що зусилля трошки не туди направлені, з боротьбою, не з тими людьми. Давайте все-таки повернемось до нашої основної теми. Згадаємо 2014 рік, саме його початок. Тоді була така ціла хвиля, що люди пішли саме у волонтери, саме у добровольці. Що вас безпосередньо спонукало стати волонтеркою? Мене дуже довго, дуже часто про це запитували. І кожен раз в мене, напевно, з роками відповідь мінялась, тому що я більше занурювалась і чим страшніше, ставало, і чим важкіше ставало, то більше ти чесніше відповідь віддавала. Вперше, напевно, це якийсь то страх. Було весело, не треба допомогти, все робилося легко, люди допомагали, А потім, коли ти вже побачив, коли ти вийшов за межі, я маю там просто аптеки, а ти вийшов за межі, як опинився в шпиталі, а потім опинився в зоні бойових дій, то іменно то, що ти не хочеш цього бачити, і ти все завгодно готовий на те, щоб тільки це не твій будинок, це не твої друзі, це не твоя... Я щось зроблю, нехай сама, але моє, воно залишиться, я якось його огорожу. І воно, оце чувство, напевно, якось з самого початку десь зіграло, просто ми ж не звикли до того, боятися. Чого нам боятися? Ми в мирі вирісли. У нас тільки тост був, щоб не було війни. І, напевно, десь воно було це тваринне, десь засіло, і воно зіграло та самозахист. І цей самозахист він спровокував на допомогу іншим. Так, це мотивація. А як це безпосередньо відбулося? Безпосередньо це дуже тривіально. Просто в мене була зі всієї нашої компанії картка безвідсоткової.
Ну і плюс я була більш мобільна, тому що всі працювали, а я на той час була в декреті. От, і тому я могла, ну, більш вільно пересуватися, мала машину і так далі. Тобто, і на мене от, дівчата, які, ну, вони збирали гроші, ну, більшість на то там мотивували, писали пости, тому що я до того в Фейсбуці взагалі навіть і не користувалася, там 2-3 фотокартки якісь то скину, ну і все. От, і от вони, тобто, я якби була, тобто, збор, покупка, там довести кудись, а вони були от, як от, мозоком цієї операції. Ну, а потім так вийшло, що, ну, не знаю, я не змогла, не схотіла. Просто, знаєте, коли в тебе щось виходить, та, ти хочеш це розвивати більше, більше, більше. І коли ти, от, напевно, ну, ти їздила, я іменно з нашої компанії, ну, потім вже ще дівчата, ну, просто інакше, спочатку я сама взагалі їздила. І от ти бачиш цих людей, і тебе це затягує іменно людяність, я не знаю, оце от якийсь то подвиг, хоча я дуже рідко називаю там військовослужбовців, ну, що війною подвигом, але от все одно, тобто воно, і тому далі воно потягнулося, потягнулося так за собою. Ви згадали про тост, щоб не було війни. Я говорив з багатьма лікарями. Перші такі важкі поранені почали поступати до Дніпра у травні 2014 року. Коли ви зрозуміли, що це війна, що це реальна війна? Це реальна війна. Та ви знаєте, напевно, я просто зараз дату не згадаю. Це в нас було, по-моєму, дуже тепло, це була Попасна. Якби я бачила поранених, я бачила все, але якось, ну, не доходила. А це ми попали під обстріл, та, ну, на Попасні, я просто, ну, пам'ятаю, що дуже тепло було. І коли гради, ти вже, ну, ти їх чуєш, воно по тебе це б'є, б'є, б'є. Ну, це липень місяць, якщо я не помиляюсь. Чесно, я тут взагалі, от ми з вами розмовляли, я вам кажу, що в мене от десь 2,5 роки, це як один день. Я от пам'ятаю, хто зі мною був, дуже молоді хлопці були. Балу, один такий старший був, оберігав постійно. І от сам, от, навіть не страх, що от на тебе щось впаде, напевно, дуже от дитину згадувала, навіть я, ну, він дуже малий тоді, бо я ще не дуже звикла до нього, але запах от був малече. І дуже страшно стало, що ти зараз вийдеш, а там ворога піхота. І от це було настільки страшно, що от якось воно перевернуло, що от того ти не хочеш більше переживати. І от тут розумієш, що все, це є ми, а це є ворог, і це війна. Напевно, оце от таке, що більш за все. Тобто, я правильно розумію, що фактично з самого початку бойових дій ви вирішили допомагати саме не в тилу, а на передовій? Ні, ми почали допомагати спочатку іменно ліками, Мечникова, Шпиталь, ну, всі ж потягнулися туди. У нас волонтерська група села Дніпра, дуже багато, тобто, різноманітних людей, лікарів, вчених. Я взагалі ніколи не думала, що в мене буде такий круг друзів. Речі для дітей, цукерки, вода, ну, тобто все-все-все спочатку тут було, розсилалося, чи просто допомагали тут, ну, по шпиталям, там таке. А коли вже прийшло розуміння, що деяке можна уникнути, якщо буде та же каска, якщо буде та ж рація, якщо там бронік, та, ну, як щось от таке, от, тоді вже переключаєшся, тому що, ну, їздила якби багато людей, але фронт великий, людей було багато, і тому, якби, ну, от, ну, я завжди просила Юлю Сігіду, от вона їздила, допомагала, ну, в неї от там от підрозділ, там іноді машина повністю загружена, і тобі треба було чекати, чекати, чекати. А це ж логістика, ну, тобто це, волонтерство – це не просто, да, зібрав гроші на картку, там щось пішов, купив, відправив. Це знайти де, знайшов, купив, а там були, ну, ті ж самі тепловізори, яких можна було, це ж російське виробництво, тишком, нишком. Тоді я дуже пізнала, що наскільки люди один одному довіряли. Я перший тепловізор купувала в людині, яка мене взагалі ніколи не бачила, вона взагалі Західної України, вона якимось, я не знаю, чином, вони то пронесли, провезли, мені прислали в Дніпро,
а я їм готівку відсилала потягом, там отак оце перев'язала, і просто от людина сказала, так, тебе прийде, ти от-от, все, ми через Фейсбук по телефону. Я навіть зараз кажу, Згадуєте фактичні ті моменти. Так, що воно, ну просто ці от емоції, що, ну, на жаль, дуже воно рідко зараз так в людях, і люди, які не відносяться, от, напевно, до цієї сфери, не тільки до воєнної, а взагалі до допомоги один одному, та, от, на жаль, вони не можуть таких емоцій згадати за 5 років навіть одної. От і все, і так от, ну, тобто, якби вибір. Я вмію водити машину, в мене є машина, а тут хлопці надали ще один бусик. Там чоловік сів, я вперед. Ну і так от якось воно, потім піде воду, вода, багато води, що робити. Ага, треба п'ятитонку, знайшли, в кого є п'ятитонка. Я, ну, якось от закрутилася, ну, тут просто роз'їжджалася так от. З одного боку, ми говоримо про військових, про бойові дії, про їх початок. З іншого боку, у цей же час, тобто це весна, це літо 2014-го до Дніпра, масово стали поступати цивільні, ну, фактично біженці, їх називають внутрішньо переміщені особи. Чи розрізняли волонтери, ви особисто, допомогу цивільним, допомогу військовим? Ну, у нас якось так в Дніпрі самоорганізувалось, що... Кожен займався тим, що от має, ну, тобто, я не знаю, до душі може. От, відкрився центр та допомоги Дніпра. Тобто, там от тут стали займатися переселенцями. Це трамвайне депо. Так, тут от Ліна там підхватила дітей, та тут от. І у когось, коли була можливість та щось передати, ну там передали, що тут передавали, але щоб займалися отак, от, ну, багато чисто, ну, для мене такого, я могла допомогти довести щось там, чи у мене там запропонували цукерки хлопцям, а давайте з дітьми поділимося, там якісь речі, та, ну, давайте поділимось тут. От, більшість у кожного був свій напрямок, який от займались і один до одного. Допомагали, але, ну, якби, ну, це з мого, та, ну, от коло такої не лізли. Тобто, якось так. Угу. Ми вже почали говорити про те, як ви їздили на передову. Наприклад, я дуже так сильно пам'ятаю, мабуть, це життя буду пам'ятати, як у липні 2014 року їздив до Слов'янську безпосередньо з переселенцями, тобто робив репортаж. Угу. Можете згадати якісь моменти такі, які, ну, от, просто впали в пам'ять, і ви не можете про це забути, саме цього періоду? Весни, літа, 2014 мене... рок, хоча, знову-таки, ви сказали, що у календар не дивились. Так, ну, от десь, якщо от за цивільних людей, ну, по-перше, я не знаю, то, напевно, знову так трошки за військових, я дуже вдячна от підрозділу, та 43-му бату, що кожного разу, коли я заїжджаю в будь-яке село, вони зразу впізнають і кажуть, а ви там до нас повернетеся, ви ти таке, ну, тобто, дуже ставлення класне. А от якось була ситуація, ну, з дітьми, діти, вони щирі, вони показник. Є ті діти, які просто бігуть просто в тебе, дай не бачу, тебе треба їх. А от два рази це було в Луганській області. Ми їхали на бусі, і двоє малих, і такі ж, ну, це ж брудні, ну, там ще в села оці, ну, таке, такі брудні, пошматані, все. І їду, і мені позаду такі от не українською, такі осурочка, повертайся живим. І так от вони якось це сказали, от і то, ну, російська, українська. Мене отак от прямо, біля мене друг сидить, я така тормози, що там які цукерки, там що, ну, давай, от. І вони, десь фотографія є, що от вони стоять з цими коробками, такі очі ошалелі. І потім дивимося ззаді. Вони вже там полізли, ну, когось вже звати, там з кимось ділитися. І був також зв'язаний з дітьми, їхали пізно ввечері, це напередодні вже свят, якесь свято було, і було щось також от передавали, нам дуже сильно допомагали тоді там, ну, і наразі, тобто компанії, от, якби великі, та, там цукерки, солодке, все. Ми їхали, і жіночка йшла, то санчата везе, то дитина, ну, видно там все, що можна, закутано, все, зупинилися, поділилися. І вона спочатку так боялася, я кажу, у вас ще діти є? Вона молода дівчина, не знаю, ну, трошки більше 20 років, я так спитала, вона каже, ще двоє. І от таке, і от саме, ну, реагування, ну, то як от реагує людина, що вона спочатку, ну, не вірить, що їй хочуть допомогти. А потім так, ну, більшість от, от емоцій, напевно, от від людей, скільки пам'ятаю. От ми з подругою, коли вже разом почали їхати, було маленьке містечко, це в Донецькій області, що люди
вони якось в лікарні працювали і не хотіли переселятися. Ну, і Аня моя якось туди потрапила, говорить, нам треба поїхати. Ну, там бідність, ну, просто капець. Тобто, ну, і то всі наші люди, то взагалі молодець, тільки де зов, там речі, якась їжа. От, то, ну, це от якраз початок, коли не було нічого, магазини не працювали, нічого такого. І от спочатку це от переляк людей, та? А потім здивування, а потім вони не знають, як тобі подякувати. Тобі дуже хочеться швидко звідти піти, ну, щоб ну, тобі незручно, що ну, вони не знають, ти бачиш, що вони тобі вдячні, але от, ну, от якщо по таких от цивільних, то так, з військовими, то якби інакша справа. До речі, якщо говорити про військових, наскільки сильно змінювались потреби армії на протязі цих п'яти з половиною років? Тобто, що потребувало спочатку, що зараз? Ну, взагалі, спочатку потребувало все, починає зі взуття до зброї. Ну, чесно, все. Тобто, іноді, ну, дивлячись там на світлини 14-го року, ну, реально, хлопці йшли в капцях, і все, ну, ніяких берць, нічого. Цього не було. А потім... Це ви маєте на увазі добробати? Чи... Добробати. Ну, я, в принципі, більшість добробатами, але я не скажу, що далеко пішли інші війська. Наприклад, війська інженерні, про них, по-моєму, як ставили їх десь на гарячі такі точки, там, де підрив, ну, ймовірно, і все. Вони в дубках взагалі ходили. Де вони то видрали цих дубки, ну, цю форму. І знову кожен, хто... Ну, просто як, в нас ці от потреби армії, та, ну, якби армія ж була маленька, то її все розформувала і так далі. І навіть коли пішли регулярні частини, на них все одно не витрачала. Ну, чесно, я не знаю жодної частини, з якої я стикалася, яка б, наприклад, перші там, півтора року була 100% вдягнена. Ну, я такого не пам'ятаю. Потім, звичайно, ну, то, що там форма змінилася один раз, другий раз, третій раз, ну, сподіваємося, що вона буде ще ліпше, так і взуття. Тобто, ну, взуття непогане, але ну, все одно хочеться, щоб ну, деякі... Для мене, наприклад, це ну, дуже болісна тема, тому що дуже багато часу проводжу за кермом, і це взуття явно не для водіїв. От, але все одно воно є, воно виносливе. Ну, в цьому потреби немає. Знову їжа, вода, ну, тобто те, що необхідно. Забезпечення ліками стало більш-менш сносне. Що ну, почалися хоч якісь навчання, хоча з навчаннями знову, ну тут як то вже більше дуже погано, що наразі дуже сильно включився оцей от, статут, та, і все по статуту. Хоча навіть в статуті написано, що це рекомендована книжка, а не є догма якась. Ну, на жаль, наші нові обличчя і вирощені, вони чогось то не розуміють, і тому. Ну, з цим, як була проблема, є в нас більше всі самоучки, які ну, так, вже навчилися просто воювати, чи хтось згадав, як воювати. От. А в іншому, ну, як вам сказати, ну, забезпечення, та, забезпечення ліпше стало, але знову, якщо б була спрощена якась система, яку б ну, спростили по, ну, там, по ремонтам, по запчастинам, по отриманням, по списанням, бо коли була війна, все це забули, та, ну, сказали, а ви воюєте, так, ось така. А зараз війна є, але ми не називаємо, що вона є, але ми згадали, що у нас там в 14-му то не списано, а то отримано то, і зараз все це заривається в папери, і знову ми повертаємося до кадрів, ну, не можуть зацікавити наразі людей залишатися в армії, на жаль. Тому що, ну, знову, ніхто не розуміє, бойові не розуміють, є бій, нема бою, не бойові, також, ну, не дуже заходять і бачать оцю бюрократію, і, ну, тобто, із-за того, ми зариваємося, ну, забезпечення все одно, паперам залишається більше волонтерських чи особистих. От. А щодо зброї з самого початку, чи це була якась централізована поставка, чи все-таки знову ж таки трималась на волонтерах? Ні, ну тут є різні специфіки. Я... Ні, ну я ж... Так. Ні, тут, як би сказати, ну, в нас її була досталь, тому що, ну, якби, може, розкрадали, але ну, не такої степені, щоб воно було. А що специфічно, ну, то цим я не займалася.
Так, ну ми перейшли так плавно до зброї. Ви, окрім того, що є волонтеркою, ви ще і кадровий співробітник. Як вже це? Не кадровий, ні. Я вже. Знову ж таки, якщо говорити про мотивацію, яка була мотивація піти до ЗСУ, до Збройних сил України? Мотивація, тому що ти набуваєш дуже великий досвід. Та? Ти добуваєш цей досвід не просто на книжках, а ти це бачиш. Тобто ти вчишся там кусочок, тут кусочок, тут кусочок. Збираєш цей пазл і ти можеш працювати не тільки там з паперами, ти можеш працювати з людьми, ти розумієш специфіку, як воно повинно бути. І хочеться допомогти, ну, передати, та, як це повинно працювати, роз'яснити, що ну, приходить нова людина, та, і мені, йому треба там купу рапортів написати, і він от носиться, там, намагається десь інтернет знайти, там, десь якісь образці знайти, чи щось, кругом всі зайняті. А він підходить, ти ми такий, так, давай ви так от зробимо. Тобто, ну, якісь дрібнички, але ну, ти вмієш з ними працювати, і тобі хочеться, щоб ну, воно все запрацювало. І дуже шкода це кидати. Та, ну, от, в принципі, як ти сказав, ну, це от досвід, який ну, не хочеться втрачати, хочеться передати, напевно, отак. От. Ну, це є. Ну, і більшість за те, що дуже, ну, так, як ти сказав, мотивація, хочеться все ж таки перемоги і хочеться брати в цьому участь. І це розуміння до вас коли, як воно прийшло? Ну, перемоги я завжди хотіла. Ні, ні, це зрозуміло. Я маю на увазі саме піти до армії. Який це час був? Ну, це коли дуже сильно почали вводити то одні новини, ну, закони, то можна приїжджати чи не можна приїжджати, куди волонтерам можна приїжджати. Коли змінилося дуже багато керівництва, ну, от почались ротації, та, і от зв'язки, яких ти там більшість мав, і ти міг там дістати інформацію, чи там щось... Десь дістати, ну, воно все пішло, і вже ну, стали от якраз такі всі кадрові військові, і ну, вже, тобто, ти виходиш, можеш тільки виходити через тук-тук, через правильні речі для того, щоб вирішити якусь проблему. Воно все якось також склалося по кубкам, і чому би ні. А наскільки потужною є комунікація між волонтерами, які допомагають саме військовослужбовцям? Ну, я скажу, що дуже сильно, тому що навіть ті люди, які, як би, кажуть, все, я більше не можу, чи інші, там, каста, що ми ніколи один одного не бачили в вічі, але якщо є якась потреба зв'язку, знаходимо будь-кого, і, ну, і це абсолютно нормально сказати. О, привіт, там я Аліна, я 79-ки, та, а я Даша там 43-ті, і більше не потребує, тому що все одно ну, хтось десь про когось чув, і завжди надається допомога. І, ну, я, по крайній мірі, від жодного волонтера такого я зверталася, щоб дізнатися знову якусь там інформацію, допомогти комусь військовослужбовцю, який там за межами знаходиться. Жодного разу відмови не чула, і тим більше ж кажу, що дуже швидко це все от знаходилось один одного. Інша сторона медалі. Наскільки часто доводилось зустрічатись з волонтерами в лапках, які по факту виявлялися шахраями? Ну, от, чесно скажу, жодного разу. Жодного разу? Жодного разу. Я дуже багато ну, якби читала, я дуже багато чула, але от, скажу, з квітня 2014 року в мене не було жодної людини, яка я можу сказати, ти от тут от щось не довіз, ти щось обманув, ти щось, ну, тобто от я особисто з цим не стикалася. Ну, але все-таки ми про такі факти і чули, і читали, і бачили їх. Яка відповідальність, з вашої точки зору, як і волонтерки, як і військовослужбовця має бути з такі речі? Ну, вона повинна... Ну, кримінально зрозуміло, але наскільки суворо? Ну, тут уже наказувати дуже сильно треба, тому що ну, кожен там якби на свій розсуд, але ці речі, які привозяться все, вони не тільки вони дуже важко даються, та? Вони ще дуже звідси дорого коштують. І бачили купу народу, який останнє віддавав. Та? І взагалі, от, ну, навіть ті ж діти, от, коли вони ці малюнички, воно ж там, я думаю, що коли вони щось розповсюджують, вони ж там якось гамузом це, ну, я не знаю, все, що оце збиралося, воно вартує не тільки грошей, як оцього от, людського всього, тому ну, людина повинна бути покарана, але покарання повинні обирати ті, кого вона обманула, то буде справедливо, я думаю, так. Давайте трохи поговоримо про події останнього часу, останніх місяців. Як ставитись до розведення військ на Донбасі?
Негативно. Негативно, тому що я не розумію, як може бути розведення на своїй землі, а не виведення окупантів, ворога з нашої землі. От, тобто, отут от якось я не розумію. Може, зі стратегічного там точки зору, що в нас всі позиції пристрілені, армія повинна бути в Русі, міняється, щось там міняється. Але, як вже показав досвід цих років, виконування будь-яких домовленостей через режиму тиші ніхто ніколи не притримувався зі сторони ворога, зі сторони окупанта. Тобто там працюють великокаліберна зброя, важка техніка працює, і їм завжди було байдуже. Тому, наприклад, відведення для мене це ну, трошки страшно. Від мого дому до першої зони обстрілу 235 кілометрів, і то воно... Якби не дає надію, тому що я вірю, що мої хлопці тут стануть і вони захистять, але я не ну, то есть, що сюди підійдуть, їх ніхто не зупине. Я дуже хочу миру, я хочу припинення війни, але ну, я все-таки підтримую те, що повинна війна перемогою. Зараз така ситуація, я не знаю, якби ми дійшли до Берліну та, в 45-му, потім дійшли, ми вже, в принципі, дійшли, давайте, ну, можна і по домам. Ми все одно ж вже, в принципі, зробили їх разом. Та? Ну так, тобі? До речі, виведення військ остаточно сталося у 94-му році лише. От, ну, вчора заявив господин Зеленський, що повністю відведення, по-моєму, 6-8 років він назвав. Так, от. Це вже сьогодні новина така. Ну, я вчора сайтах. Дивилася да, просто да. Прямий ефір, він казав, що 6-8 років. Ну, для мене це взагалі ну, дуже-дуже важке розуміння строків, ну, що це довго. Я просто ну, саме це розведення. А взагалі можна ставити 100 років, оскільки ми пам'ятаємо, наприклад, п'ятий президент говорив про 2 тижні. Та, ну, це виявилось, ну, звідки вони беруться ці Я не розумію, чому. Ну, вони якось перерахували, якісь ділянки перерахували, так і далі, так далі. От, скільки часу, я не знаю, вони розраховують на розмінування, на відведення з того боку ворожої техніки. Ну, я вважаю, що перше повинно бути не відведення наших військ, а виведення військ окупантів. Оце от повинно бути ну, пріоритет. А так ми ходимо, тобто це оці от кроки, які здобувалися, які ну, реально кров'ю здобувалися і віддають дуже багато ну, от зараз на боці України воюють хлопців, які жили в Донецькій, Луганській області. Та? І вони вийшли зі своїх будинків і наразі деякі з цих будинків підправляють от, під цю от зону відведення, сіру зону. І тобто вони якби вже вдома були і це далося великою жертвою, а тепер що назад? Ну, я звичайно, я не стратег, ну просто для мене це дуже важко. Тим більше, що от це питання про збільшення пунктів, та, і при тому, що вчора говорилося, ще прозвучала фраза про зняття теж по цей от по формулі Штайнмайера. От що зняття покарання ополченців і так далі. Тобто для мене я взагалі це не розумію. Це як. Значить, будуть ще більше пунктів, ще більше звідти людей. Це, людей – це добре, якщо людей, а якщо, ну, як ми будемо відрізняти? От хто сюди прийде, хто сяде за парту з моїм сином? Ну, от сюди хлине поток людей, які там не мають ні роботи, ні грошей, нічого не мають, вони хлинуть сюди. Ми готові їм надати в першу чергу, взагалі зрозуміти, хто ці люди, як вони налаштовані взагалі до України, та? Як вони налаштовані до військових, як вони взагалі до цивільного. Тобто мені зараз як військового, як волонтеру боятися за свою дитину, яка в свої 6 років скаже, я пишаюся, що я військовий. Ну, він дуже цим пишається. Він вчора заявив, що якщо б він був президентом, обов'язково пішов би воювати. Йому, звісно, було б дуже страшно, але він пішов воювати. Що ж, на цьому поставимо 3 крапки. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з волонтеркою Дарією Андерсенко-Якотюк. На все добре.